100 років тому, 29 січня, відбувся бій під Крутами. Рік тому, 29 січня, Умань дізналась про загибель свого сина Андрія Кизила. І у цей день в нашому місті, в майбутньому музеї, уманчани, учасники антитерористичної операції на сході України, керівництво міста, представники благодійного фонду «Інформаційно-координаційний центр», уманські музейники говорили про створення музею, який увічнить пам'ять українців і уманчан, які віддали своє життя за батьківщину. На початку зустрічі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих за Україну. Міський голова Олександр Цибрій коротко розповів про роботу, яка ведеться в Умані для увічнення пам'яті захисників, та зауважив, що вона й надалі буде продовжуватись. 4 роки тому, після цинічної окупації Криму, розпочалася агресія Російської Федерації і на сході нашої країни розпочалася війна. Почалася литись кров найкращих синів і доньок нашої держави. І кожне місто відчуло на собі дійсно втрати, які почала зазнавати Україна. 13 сімей в місті Умані втратили своїх самих рідних, самих дорогих, кращих синів нашої країни, нашого міста. Серед них дійсно і Андрій Кизило, Герой України. Ми робимо все для того, щоб допомагати сім'ям загиблих в зоні антитерористичної операції, війни на Сході. Ми в постійному контакті із військовослужбовцями, які воювали на сході нашої країни. Міська влада постійно переймається їхніми проблемами. Ми перейменували вулиці на честь наших героїв, які віддали життя на сході країни. Меморіальні дошки облаштовані також на навчальних закладах і на будинках, де мешкали наші хлопці. І виділяємо також земельні ділянки нашим військовослужбовцям, які перебували в зоні антитерористичної операції. Сьогодні ми зібрали, щоб підписати меморандум саме в цьому приміщенні, де буде згодом облаштовано музей, і де ми будемо вшановувати всіх патріотів, які віддали найдорожче, що вони мали, своє життя. Ми повинні зробити все для того, щоб пам'ять залишилась в наших серцях. Оксана Гаврилюк, директор благодійного фонду «Інформаційно-координаційний центр», зауважила, що фонд створювався саме для героїзації та популяризації Збройних сил. А створення музею дасть змогу усім дізнатись, якими були земляки, які віддали своє життя за Україну. По-перше, хочу подякувати міській владі, обличчя міського голови Олександра. Дякую вам величезно, тому що не було ні тіні сумніву, ні хвилини якихось роздумів, коли ми звернулися з цією пропозицією, великої нашої команди. І це друзі Андрія, це журналісти українські, це рідні, з ініціативою створення музею АТО і з окремою експозицією Андрія Кизила. Дякую вам величезне. Я вважаю, що це обов'язок кожного міського голови, кожного селищного голови, аби в кожному місті і селі було місце, де можна прийти вшанувати, де можна побачити фото, речі, згадати про тих людей, які віддали життя за нашу незалежну Україну. Сьогодні ми підписуємо меморандум, і це тільки початок, тому що, ви бачите, є приміщення, є ідеї, є план, є проєкт. Над проєктом музею працює велика команда, яка причетна до відкриття музею в Дніпрі. Там неймовірно сильний, який чіпляє за душу музей, інтерактивний музей. І ми плануємо разом з місцевою владою, міською владою створити музей типу такого серйозного, де можна буде прийти, зануритися в ту обстановку, відчути, де наші діти, онуки, де місцеві мешканці можуть хоча б на якийсь час бути в тій обстановці, в якій наші хлопці, в принципі, виборюють нашу незалежність за стільки років. Тому дякую вам величезно. Я хочу сказати, що це ініціатива і командна робота багатьох. Ми всі змогли сьогодні приїхати, але я думаю, що в процесі ми будемо звітувати перед місцевою громадою, як рухається наша робота над створенням музею. Я думаю, що ми ще багатьох зможемо заразити цією ідеєю правильною. Тристоронній меморандум, який передбачає об'єднання зусиль у створенні музею уманчани, учасники антитерористичної операції на сході України, підписали директор благодійного фонду «Інформаційно-координаційний центр» Оксана Гаврилюк, начальник відділу культури Тетяна Гейко та директор Уманського краєзнавчого музею Наталія Білоус. Це тільки перший крок, попереду ще велика робота, але я переконаний, що спільними зусиллями ми дійсно дамо гарний результат. Це наш обов'язок.